У війни нежіноче обличчя. Світлана Аліна з тривогою в очах згадує 2 роки, проведені в афганській провінції Кундуз у політвідділі 201-ї стрілецької дивізії. Вона не воювала, але і зараз не може втримати сліз, говорячи про події 80-х. От така атмосфера, коли полк, який стояв в Кундузі, виходив на операцію, і на велику операцію, і виходила велика маса людей. Сама атмосфера в гарнізоні була така напружена, тривожна. Всі очікували результатів операції. Тому, і коли приходили повідомлення, припустимо, про загибель знайомих, то все це сприймалося дуже важко. В Афганістані було багато наших дівчат, каже Світлана Васильівна, а жінка і на війні залишається жінкою. Вони дружили з місцевими жительками, спілкувалися та грали разом у волейбол. Пані Світлана – гідна дочка свого батька, героя Радянського Союзу, льотчика дальньої авіації Василя Аліна, який здійснив уроки Великої Вітчизняної 300 бойових нічних вильотів. Традиції батьків продовжили у свій час наші миротворці. 18 років тому, 15 лютого, були виведені радянські війська з Афганістану. На вшанування тих, хто з честю виконував там свій військовий обов'язок, у місті відбувся мітинг біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам. Міський голова привітав учасників воєнних дій та рідних загиблих героїв. 7 матерів Бердичева не дочекалися синів з Афганістану. Михайло Гончаренко – перший, хто не повернувся з цієї війни. 29 декабря забрали його в той проклятий Афган. Прослужив він там год. І случилось це 18 іюня 80-го року. Привезли місяць дитину. 1 августа я його хоронила. От. Дуже довго везли мені, звісно, 19 років загинула дитина. Серед бердичівлян, які прийшли з афганської війни, 35 інваліди. А скільки ще мають невиліковані рани на серці? Вдови загиблих тужать за своїми чоловіками, яким не довелося поставити на ноги дітей. Ну, мені прийшли рано утром, сообщили о том, що моєго мужа нет, я пам'ятаю, що я не могла це восприйняти і спрашивала, може бути, хто-то щось перепутав. Рядышком були мої маленькі діти, сину було 9, а дочері 4 годика. Я тільки пам'ятаю цей ужас, я пам'ятаю, як мене все трясло, коли його привезли хранити. Я вдова, дружина афганця Власенка Володимира Тимофійовича, який загинув 23 червня 86 року. По цьому поводу під час Свиводовицького ми зустрічаємося всі тут і ми ходимо. Я виховала 2 дітей. А пам'ять повинна бути про них, про тих, хто не може бути з нами, про тих, хто ніколи не ступить на рідний поріг, ніколи не обніметь свою матінку і не скаже «Здравствуй, матінко, я живий». Правду про афганську війну називають гіркою, та пам'ять про неї живе у спогадах ветеранів, яких на мітингу нагородили медалями та почесними грамотами. Загиблих згадували бойові побратими, рідні і ті, хто прийшов вшанувати героїв.